Цю машину в автосервіс у Тернополі пригнали волонтери. Власник автосервісу Юрій Слободян каже, її, як і інші машини для військових, тут ремонтують безкоштовно. Ну, технічно більш-менш в такому непоганому стані. Ми поміняли тормозні колодки, тормозні накладки і підшипники передніх ступів відрегулювали. Автосервіс спеціалізується на повнопривідних авто. Якраз такі, каже Юрій, потрібні нашим військовим. Розповідає, спочатку повномасштабної війни частина працівників пішла до війська, як і сам Юрій, який зараз служить в теробороні міста. Щодня, каже, на ремонт приганяють по 3 авто. Понятно, що йде в збиток. Зрозуміло, що буває такий тиждень, що у нас зарплати нема чим видавати людям. Ну, і вони це розуміють, практично розуміють. Дякую їм, що вони розуміють ту ситуацію, і ми ще тримаємося. Працівник автосервісу Юрій розповідає, чи не найчастіше в авто, які приганяють для бійців, доводиться ремонтувати ходову частину. Ну, вони є срок. Носяться сроки придатності. Зазвичай вони йдуть з-за кордону, приходять, і вони всі ходова, вона там переважно вони всі стоять, і вони не дуже добре ходова. Улюблене авто, яке вдалося відремонтувати, каже Юрій Слободян, позашляховик для бійців 3-го Тернопільського батальйону «Афганець». Це автомобіль, який ми робили практично, ми його розібрали перед війною перший день. Це перший вечір ми розібрали, бо там була технічна неполадка, і на другий день сталася війна. І цей автомобіль був розібраний, і ми не могли знайти до нього запчастини. Збирали по всій Україні, що могли. Але практично була проблема велика, тому що питання в двигуні, треба було капітальний ремонт двигуна. І так ми частинами, як могли, вже збирали, за деякий час. Невеликий, в принципі, його встановили і зробили, підготовили. Даний автомобіль зараз виконує, ви бачите, який ТРО, от як він виконує, які там свої завдання і там працює. Планно, як ви кажете, вклали душу і кошти. Автомобіль готовий, хороший, ми його любимо. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному. Тернопіль.